Порив стався ось тут, на вулиці Гуляницького, 5, в селищі Молодіжне. Наша знімальна група була тут о 14:50. Місцева жителька Наталія Подласа розповідає, коли стався порив та коли зверталася у водоканал з проханням ліквідувати його. В четвер, це 11 було. В 16 годин ми зразу через 10 хвилин позвонили, бо в водоканалі спитали, в якої давно у вас тече. Ні, я кажу, 10 хвилин уже тече. Мені заливало двір, все текло в двір. Тоді вже вийшли, ми взяли лопати і поперекапували. Уже і кожен день, утром і вечором ми дзвонимо, ніхто не їде до нас. Наталія Подласа показує тріщини на стінах у будинку. Каже, це через те, що вода підмиває фундамент. Любов Крючкова розповідає, чим їй нашкодив порив. У нас почала просідати земля, чоловік почав уже відсів прибирати, усе, тому що боялися, піде під стовп і стовп електричний впаде. Немає напору, ледь-ледь вода тече. Ну а тепер і відсів посипався. Бідні пенсіонери ще 700 гривень заплатять і привезуть. О 15-й годині ліквідовувати порив приїхали шестеро працівників водоканалу. О 15-й перекрили водопостачання селища Молодіжного та половину селища Підгайців. Робітники розповідають про наслідки, аби воду не перекрили. Ми тільки почали, все почало рушитися. І стовпчики, гараж мог піти і так далі. Бо це пісок. Пісок з водою – це найстрашніше діло. Директорка водоканалу Валентина Давичук пояснює, чому ліквідовувати порив почали сьогодні. По вулиці Гуляницького дійсно в нас надійшла заявка ще позавчора на ліквідацію пориву, але ліквідація будь-якого пориву робиться тільки після того, коли будуть проведені необхідні узгодження на виконання земляних робот. Сьогодні ми такі дозволи отримали, а взагалі у нас першочергово виконується, звичайно, при більшій кількості заявок, виконуємо в першу чергу ті заявки, де відключення водопостачання на кілька будинків або проходить підтоплення підвалів будинків. Водопостачання відновлять після ліквідації пориву. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Володимир Волок. Новини.